Наймасштабніший протест польських фермерів. І нова блокада кордону. Вони вимагають преференції від власного уряду, але кордон чомусь блокують український. Як і чому Україна стала заручником польських аграріїв? Зрозумійте нас правильно, ми не маємо поганих намірів. І чи є тут безболісний вихід для українського експорту? Мені непонятно одне, причому Україна до їхнього бізнесу. Ексклюзив фактів тижня з епіцентру протестів. Тисячі тракторів та іншої сільгосподарської техніки одночасно заполоняють практично всі головні автомагістралі країни, під'їзди до залізничних станцій, торгових центрів, прикордонних пропускних пунктів. За 20 років це найбільше фермерське повстання у Польщі, яке паралізувало країну. Понад 260 червоних точок, які зображені на цій мапі, місця, де триває блокада. Варшава, Лоць, Бидгощ, Познань, Люблін, Краков, Гданськ. Тобто масштаб загальнонаціонального страйку надзвичайно великий. Але нас, звісно, цікавить українсько-польський кордон, який під час повномасштабної війни з Росією став стратегічно важливим для України. Тож врушаємо туди. Вже з самого ранку дістатися до нього проблематично. Черги з українських далекобійників починаються ще за 20 кілометрів від пропускного пункту. Так злагоджено польські фермери ще ніколи не діяли. Зараз я знаходжуся у пункті пропуску Дорогузьк-Яготин. Усі під'їзди з польської сторони, як бачите, заблоковані. Та чи пропускають хоча б автобуси, вантажівки з гуманітаркою і цистерни з пальним, як, власне, обіцяли фермери? Йдемо дивитися. Попри конфлікти, що виникають на КПП між водіями і страйкарями, рейсові автобуси поляки все ж пропускають. А от вантажівки та навіть легковики блокують і завертають. Мені непонятно одне, причому Україна до їхнього бізнесу. Причому Україна, чому вони не блокують Варшаву? От чому не блокують? А українців, кордони. Зараз от я їду з порту, з Данська. Порти зараз будуть стояти. Хто буде оплачувати? Польські перевозчики, заказчики, китайці вам будуть оплачувати неустойку. Вони ж контейнера нікуди вигружати. Грузи тут всі стоять. Та наші водії вже навчені гірким досвідом. Як тільки їхній маршрут пролягає через польський кордон, про всяк випадок краще затарюються. Тушонки, макарони, сіль, соль, хліб, постійно, щоб був кава, чай. Таке саме основне, щоб протягнути. Води затарився. Я вже перестав удивлятися всьому. Хоча, здавалося, в січні вже був знайдений компроміс щодо блокади. Польський уряд пообіцяв своїм фермерам субсидії на кукурузу, збільшити кредитування та зберігти розмір сільгосподатку на рівні минулого року. То чому ж вони тоді протестують? То, що політики між собою усталили, то, що діє. Політики домовляються, багато чого обіцяють, але в житті часто це так і не стає дійсністю. Зрозумійте нас правильно, ми не маємо поганих намірів. Ми просто захищаємо свій бізнес, своє господарство. З української сторони приїжджає дешевий товар, з яким ми тут, у себе вдома, на території Європейського Союзу, не можемо конкурувати, бо у нас зовсім інші вимоги. Польських фермерів обурює, що ЄС висуває суворі вимоги до їхньої продукції. Тоді як для української двері відкриті навстіж. Ваша ж продукція не має обов'язку відповідати європейським стандартам, правда? То не ми придумали ці стандарти. Ми можемо виробляти і без них. Але не можемо, бо все під суворим контролем. ЄС нас дуже обмежує. Наприклад, щоб продавати зерно, ми повинні проходити ветеринарну експертизу. Якщо я хочу продати ріпак, я повинен записати викиди СО2, місце знаходження, номер, дати, мільйон даних. Це вже подібно хворобі. Але при чому тут український кордон? Річ у тім, що Єврокомісія готує проект постанови про продовження безмитної торговлі з Україною до червня 2025 року. Полякам, зрозуміло, він не подобається. Але блокада дає можливість виторгувати більше поступок.
Ми виступаємо певними як заручниками той комунікації, яка сьогодні нав'язується фермерами Європи до офісу в Брюсселі. Це, знаєте, будь-які незрозумілі ситуації, де блокує пункти перетину з України, будеш мати якийсь перемовний процес зі своїм урядом. У польському уряді не хочуть сваритися зі своїми фермерами. Міністр сільського господарства Польщі Чеслав Секерський навіть написав листа до Єврокомісії, в якому вказав про надмірний імпорт з України. І не лише зернових, а й м'яса птиці, цукру, яєць і навіть яблучного концентрату. Розмовляємо з міністром фінансів. Вчора я розмовляв з міністром фінансів, раніше з Єврокомісією. Такий ж вів розмови й в Україні. Ми вже проводимо технічний діалог, аби визначити, якими мають бути правила торгівлі. Тому що ми хочемо все контролювати, щоб люди отримували інформацію про обсяги надходження товарів на польський ринок. Вже очевидно, у Польщі ця історія дуже заполітизована. І навіть той аргумент, що в Україні війна, більше не діє на поляків. Не кажучи про мільярдні збитки, яких українська економіка зазнала через їхню блокаду. Хоча ті гроші могли б піти на потрібну нам зброю. Якщо ми говоримо в цілому за початок такої повноцінної блокади, починаючи грудень, листопад, середина січня, то це фактично десь більше 1,5 мільярда євро. Українська сільгоспродукція як кістка в горлі для польських фермерів. З одного боку, вони підтримують вступ України до Євросоюзу, а з іншого бояться як вогню напливу в ЄС продукції наших аграріїв. Але водночас поляки наголошують, до дрібних фермерів з України не мають жодних претензій. Просто не можуть допустити, щоб великі агрохолдинги збували в них збіжжя за низькими цінами. Не блокуємо ваших рольників. Ми не блокуємо ваших фермерів, тому що ваші одноосібні господарства такі ж, як і наші. Їм не просто. Ми проти величезних холдингів, що мають сотні тисяч гектарів. У нас є звіт, що 7 основних господарств, які присилають до нас зерно, мають по кілька сотень тисяч гектарів. І не факт, що вони навіть належать українцям. Може, вони навіть не живуть в Україні, а десь там, у Дубаї. Ну, людям нав'язали ці страхи, показали, що такі вкиди були, і вони думають, що ми тут, я не знаю, сидимо на цій пшениці, не знаємо, куди її реалізувати. Хоча, по факту, малий середній бізнес – це основний експортер в світі в тому числі. Тому такі міфи треба розвіювати. Як би там не було, але з кінця січня масштабні мітинги охопили не лише Польщу, а й Францію, Німеччину та інші країни ЄС. Фермери все частіше виходять на вулиці з вимогами захистити їхній бізнес від засилля імпорту, зокрема й з України. І хоча українське питання далеко не єдине, що хвилює аграріїв, проте надто зручне, аби з його допомогою вирішити свої внутрішні проблеми. Тож, чи знайде Україна і Польща вихід, який влаштує аграріїв обох країн? Питання залишається відкритим. А доти польські фермери, принаймні на цьому пункті пропуску Дорогуськ-Яготин, блокувати обіцяють аж до 9 березня. Із Польщі Валерія Черненко, «Факти тижня», ICTV, «Єдині новини».